Ми вітання усім глядачам в ефірі парламентського проекту Політика. UA». сьогодні говоримо про збільшення мінімальної заробітної плати та наслідки цього рішення у нашій, у нашій студії. Економіст Олег Пензен. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день. уже з 1 січня 2017 року 3200 – Мінімальна заробітна плата. Ваша узагальнена оцінка? От як ви сприйняли це рішення тут більше популізму чи реальної необхідності? Ну, е якщо виходити із того, що на сьогоднішній момент. Е Заробітна плата українців є найнижчою серед наших сусідів, це є однозначно величезна необхідність. Тобто, думаю, що ні в кого не виникає сумніву в тому, що Україна сьогодні отримує занадто мало грошей для нормального життя. Більше того, якщо ми подивимося на структуру витрат. Українця, то сьогодні більше половини цих витрат це є витрати на харчування, що говорить про те, що дійсно сьогодні Українець живе погано і не підвищуючи мінімальну заробітну платню, виправити ту ситуацію неможливо. Це з точки зору, от як громадянин, я говорю. З точки зору, як економіст, можу сказати, що як і будь-яке економічне рішення, воно є протирічливі і е, як позитивні, так і негативні сторони, чисто економічні, в цьому питанні завжди будуть виникати, пане Олеже, але збільшення це дійсно позитив. але… Не удвічі ж чимало експертів і політиків говорили, що ще на початку осені до уряду зверталися, і тоді таких можливостей не було. Потім знайшлася можливість удвічі, як ви сприйняли оць? Значить, дивіться <гум> добре, коли підняття заробітних плат супроводжується паритетним розвитком економіки, збільшенням валу внутрішнього продукту. Тоді все зрозуміло тоді все логічно. Коли мінімальна заробітна платня збільшується значно вищими темпами ніж валовий внутрішній продукт, то ми маємо розуміти, що це об'єктивно призведе до збільшення інфляції. Ну принаймні, в дослідженнях Національного банку України. Очікування від 3200, скажімо, призводить з їх точки зору до збільшення інфляції на один відсотковий пункт. Тобто, однозначно це дасть невеличкий переріст інфляції. Окрім цього, ми маємо розуміти, що бізнесу притаманно завжди шукати механізми мінімізації податків до державного бюджету. І... Тобто такий прямолінійний розрахунок отримати у Так, і тому, більше, він... і, тому, і тому я маю, скажімо, величезний сумнів, що підняття до 3200 заробітних плат, мінімальних заробітних плат, автоматично призведе до такої проценткової збільшення доходів до єдиного соціального внеску до інших платежів. На мій погляд, бізнес завжди буде шукати механізми для того, щоб зменшити ті платежі. Як наслідок, я думаю, що бюджет не до Має тих коштів, які очікує від такого збільшення, пане Олеже, до бізнесу обов'язково повернемося. Сьогодні спочатку хотілося б почути вашу думку стосовно того, як було реалізовано це рішення, адже в українській політиці не все так прямолінійно. А хто може розраховувати на збільшення заробітної плати, і що власне говорить о той прийнятий закон? Які особливості? Е, ну, дивіться, прийнятий закон говорить про те, що сьогодні мінімальну заробітну платню відірвали від оплати по першому тарифному розряду. Що це значить? Це значить, що перший тарифний розряд буде оплачуватися 1600, як оплачувався, 3200 це буде мінімалка. Тобто, якщо, наприклад, сьогодні санітар отримує мінімальну заробітну платню 1550, він буде з 1 січня отримувати 3200. Якщо санітарочка, медична сестричка отримає, припустимо, 200-200, сьогодні вона буде отримувати 3200. В той же час лікар, який отримує сьогодні, припустимо, 3200, буде отримувати 4-4. Тобто від, відсоток підняття заробітних плат для різних категорій бюджетників він буде різний. І це з одного боку підніме технічним працівникам заробітну платню до 3200. З другого боку, це зменшить розрив між кваліфікованою працею і працею технічних працівників. Ну, от, як, як я сказав, на прикладі, припустимо, Менше трьох двісті в Україні не Ні, будуть Ні, менше трьох двісті, не буде. Так єдиний момент, треба обов'язково ще подивитися, наскільки при піднятті три двісті збільшаться фонди оплати праці тих чи інших бюджетних установ. Вони, по ідеї, мають збільшитись відповідно до підняття заробітних плат. Чому тому, що якщо фонди оплати праці бюджетних установ збільшаться на менший обсяг. То керівникам цих бюджетних установ для того, щоб війти в цей фонд, треба буде або зменшувати кількість працюючих працівників, або якимось чином виходити з ситуації, щоб забезпечити уплату тих 3200. Виходячи з того, що частину цього тягара потягне на себе сьогодні місцеві бюджети, які ну, ситуація з ними нам відома. Треба обов'язково буде дивитися, що реально буде реалізовано по фондах оплати праці бюджетних установ, які фінансуються з місцевих бюджетів. Перед ефіром ви мені назвали кілька цифр, що торкнеться підвищення десь 3 мільйонів громадян. Так, десь орієнтовно так і 28 так. мільярдів такого це треба в бюджеті. Так і в принципі, в проєкті до другого читання в пояснювальній записці уряд написав, звідки ті кошти будуть братися. Він передбачає. До державного бюджету порядку 9 мільярдів додаткових надходжень, до місцевих бюджетів, в якісь кошти прийдуть додатково з Національного банку України перерахунок доходів. Єдиний момент, ще раз хочу сказати: на жаль, в українських реаліях. Ті кошти, що ми чекаємо від бізнесу в зв'язку з підняттям тих 3200, вони можуть не бути в тому обсязі отримані, тому що бізнес в будь-якому випадку буде шукати механізми ухилення від оподаткування. На жаль, тому ми будемо мати напевно якісь недостачу по цих пунктах, і як наслідок, будемо мати проблеми із наповненням дохідної частини бюджету. І з іншого боку, ми знаємо інші є проблемні статті по дохідній частині. Зокрема, це 10,5 мільярдів по спецконфіскації, яка не проголосована і дуже сумнівно, що буде проголосована. Це е, по приватизації 17 мільярдів. Ну то що ми маємо по приватизації цього року? Ми бачили, наприклад, зі зокрема одеського зокрема, припортового. одеського припортового, Та е, тому дивіться цих 27-27,5 двадцять мільярди до це майже частини, та сума, на яку треба збільшити, щоб мінімально е, зробити вони плату мали йти підняти. на інші речі, але е, ми ж знаємо, що мінфін фінансує захищені статті в першу чергу, е, відкладаючи фінансування по інших напрямках, зокрема по напрямках розвитку, що може. Е, Скажімо, зменшити обсяг коштів, які спрямовуються туди, і як, слід, як наслідок зменшення того очікуваного росту, що ми маємо 3% ВВП на наступний рік. Тобто треба зрозуміти, що бюджет це є живий організм. Якщо ви звідкись забираєте, автоматично ви не доотримуєте з іншого боку. Тому треба розуміти, що. Ну, Трі це потрібно, але наслідки можуть бути е, різними, пане Олеже. Стосовно от бізнесу та виходу зарплати з тіні, про що так багато говорять українські політики. Рік тому пам'ятаємо, були був житий один із кроків. Це збільш зменшення ЄСВ майже року, удвічі. <кій> Чому не працюють ці заходи в Україні? Ну скажімо так, вони працюють, але е, Значить, доходи, що ми очікували, вони не так не в такто в тій величині. Взагалі, бізнесу притаманно ховати гроші від оподаткування. Це навіть... не шело українські реалії. Ні, це, це ну, навіть такі величезні компанії, як Microsoft, як Oracle, як в використовують офшорні зони, використовують зони з меншим оподаткуванням для того, щоб мінімізувати власні видатки пов'язані із співпрацею з урядом. Країна нічим не відрізняється. Більше того, в Україні є е, історична традиція е, тіньового бізнесу і ховати гроші від бюджету. Тому, е, тому я і на самому початку нашого спілкування сказав, що в мене є певні сумніви, що очікувані кошти від е, збільшення е, мінімальної заробітної платні і саме від бізнесу. Сам, саме від бізнесу, та ми отримаємо. Ми можливо отримаємо, але це буде не в очікуваних межах. Це не ті заходи, на вашу думку. Що говорить світова практика? Ви знаєте, бізнес хоче максимальної прозорості роботи з податковою. То хоче... мова навіть не у ставлю. Він хоче а у тому, та як він, вони... хоче зрозумілих механізмів, він хоче е, прозорості спілкування, він хоче е, Мабуть, усталених, усталених стабільних податків, які не міняються е, два рази чи раз на рік. В розвинутих країнах світу податки не міняються десятиріччями. як наслідок. Там принаймні все зрозуміло. Є надія, що зміни до податкового кодексу, які вводять електронний кабінет, які вводять, упрощують спілкування з бізнесом, податкової зменшують контакт, зменшують можливість корупційних діянь. Вони підуть на користь бізнесу. Але тобто, це спрощення адміністрування. воно це довгий, якраз це на це, цей цей це, це гарно, але е, бізнес має повірити, що. Е,

Тому що ми прекрасно розуміємо, що деякі речі, які привчиться в законах, вони на моменті її реалізації, на моменті адміністрування, вони виглядають трошки по іншому. Тому е, має пройти певний час, що бізнес в ці речі. Пане Олеже, але все одно від, від політиків від депутатів чуємо, що це ще не завершена податкова реформа, і до неї обов'язково треба повернутися всередині наступного року, як це передбачено регламентом. Ви знаєте, е, декілька разів, і там той уряд Арсенія Петровича Яценюка, і зараз ми чуємо, що От ми зараз е, зробимо податкову реформу, і п'ять років вже нічого міняти не будемо. Раз нам пообіцяли, другий раз. Ну ми маємо розуміти, що е, бізнес має е, планувати свою діяльність, він має бачити, що відбувається на наступний рік через рік, має планувати е, податкові видатки. Ну е, неможливо кожен раз міняти правила гри, тому що в даній ситуації неможливо нічого планувати, і значно легше вибачте, будь ласка, піти в тінь. Щоб тебе податково взагалі не бачили, аніж заплатити якісь гроші і потім переплатити декілька разів по штрафах, тому що ти не передбачив якихось новацій в податковому кодексі. Тому е, тільки е, реальний е, стабільний е, перехід на. Якісь довготермінові е, можливості планування дасть бізнесу стабільність в своїй роботі. Е, ми не отримаємо збільшення податкових надходжень доти, доки будемо міняти податкові е, правила кожен рік. Тобто, щось на кшталт мораторію на податкові Обов зміни обов'язково воно... без мораторію на податкові зміни ми бізнес не заспокоїмо. Ваші загальні очікування від виконання державного бюджету і взагалі від економічних тенденцій на наступний рік. Ну, ми ж сказали про приватизацію. Ми ж сказали про тобто. Дуже багато але дуже багато але е, тим більше ми маємо розуміти, що те, що ми будемо отримувати в бюджет, залежить не тільки від нас, залежить від кон'юнктури світового ринку, залежить від того, що в дійсності буде робитися навколо нас. Е, тому е, дай Боже нам перед новим роком. Надії на те, що все буде для України добре в наступному році, я вам дуже дякую за це побажання. Хочеться вірити, що, що воно справдиться. Олег Пензен, економіст, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. залишайтеся на парламентському і далі.